Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк. І далі розкажемо про такі події. Погода на заваді навчанню. Частина шкіл Кіровоградщини перериває роботу через нетипову холоднечу. Оновлення пам'ятника. В обласному центрі до роковин трагедії на ЧАЕС поспішають відновити сквер та пам'ятник жертвам Чорнобиля. Плюс 500 медалей. Обласна влада відзначила кращих спортсменів та тренерів Кіровоградщини 2016-го. Докладніше у випуску. Позапланові канікули в Олександрії. Завтра та у п'ятницю учні не підуть на навчання. Такий наказ видало Олександрійське управління освіти, молоді та спорту, зважаючи на похолодання. Навчальний процес там планують відновити з наступного понеділка. Загалом же заклади освіти Кіровоградщини можуть підходити до вирішення проблеми індивідуально. Обласне управління освіти дозволило або забезпечити нормальний температурний режим, або відправити школярів на додаткові канікули. В останньому випадку учні відпрацьовуватимуть пропущені дні у травні-червні. У Кропивницькому освітній процес перериватися не буде, запевнила начальник управління освіти Лариса Костенко. У школах дозволили використовувати обігрівачі. У Кропивницькому почали капітальний ремонт меморіального комплексу жертвам Чорнобиля. Відновити його будівельники планують до роковин катастрофи. Нині роботи йдуть повним ходом. До 26 квітня тут повністю замінять тротуарну плитку, поставлять нові електропори, встановлять сучасні світлодіодні ліхтарі, з'являться на території також додаткові лавки та побільшає зелених насаджень. Всі роботи, як запевнили посадовці, погоджували з громадою та ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Вкладається плитка, є плитка 40x40, є плитка кирпичиком вкладається, то вона різного кольору, біла і чорна. Тому розроблена така композиція, яка буде і виконана в роботі. В майбутньому розробити і побудувати там капличку маленьку і встановити гранитні плити, на яких будуть нанесені прізвища тих людей, які загинули під час катастрофи. Вони прославили Кіровоградщину в десятках країн світу. Вокальні та хореографічні колективи селища Нове зустрічали найкращі сцени Франції, Австрії, Італії, Сполучених Штатів Америки. Втім, у себе вдома вони й досі виступають просто на траві. У селищі немає ані будинку культури, ані літнього концертного майданчика. Творчі колективи хочуть побудувати концертний комплекс, амфітеатр і вже розробили проект. Втім, аби його реалізувати, необхідна підтримка громадськості. Деталі розкаже Марія Староста. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості «Юність» зібрались у центрі селища на Галявині. Вони тут, аби прибрати територію та висадити алею юності. Вийди, вийди, хорошо вийди. Да. Я сама ось не ділина батьківського дерева. Кожен гурток висаджує по одному дереву липи. Аби запам'ятати, де чиє деревце, нумерують, дехто обгороджує камінням. Своє дерево вже посадили дівчата з гурту «Еврика», неодноразові переможці міжнародних фестивалів та концертів. В нас іде вокально-хореографічний гурт. Ми співаємо і в цей же час танцюємо. Зайняли перше місце в Греції, перше місце в Сербії. Також ми їздимо в інші міста і також займаємо перші призові міста. Дівчата мріють, що незабаром і у своєму селищі вони даватимуть незабутні концерти на сцені. За проектом їхня майбутня сцена матиме ось такий вигляд. Тут, як я так зрозуміла, хочуть поставити таку сцену, а позаду сцени хочуть зробити роздягальню і для залу для репетицій. А тут хочуть поставити лавки. Побудувати літній концертний комплекс, амфітеатр планують саме на цій території. Вартує проект 500 тисяч гривень. Реалізувати його планують за рахунок коштів з громадського бюджету. Втім, для цього необхідно, аби їхній проект переміг. Сьогоднішній день у нас особливий. Ми хочемо наголосити нашій громаді селища на те, щоб вони підтримали наш дитячий центр, селищну раду, наші колективи позашкільні, школи мистецтв, «Осяг указки», щоб підтримали ініціативу щодо голосування в проєкті «Міський бюджет», де ми подали проєкт на літній концертний комплекс «Амфітеатр». Переглянути проєкт і віддати за нього голос можна на сайті міської ради Кропивницького. Творчі колективи сподіваються на підтримку громадськості.
Нам дуже потрібний цей майбутній амфітеатр, тому що я знаю, як це виступати на землі, траві, на асфальті. Так що я надію, що ми переможемо і в нас буде велика можливість така, щоб діти себе показали. Обіцяють, якщо їхній проект переможе, зроблять тут найкращу зону відпочинку. Марія Староста, Олександр Донцов, «День за днем». Кіровоградщина – одна з найкращих областей України по залученню дітей до позашкільної освіти. Про це повідомив заступник голови ОДА Сергій Коваленко на засіданні виїзної методичної ради Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Всього в області діє 70 позашкільних закладів, в яких займається понад 55 тисяч дітей. За цим показником Кіровоградщина посідає четверте місце в Україні. Ознайомитись з досвідом місцевих позашкільних закладів у Кропивницької прибули представники Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Учасникам засідання про свою роботу і досягнення розповіли юні натуралісти з обласного центру та районів області. Освіта, в тому числі і позашкільна, є тією галузю, до якої обласна державна адміністрація, обласна влада, особисто голова ставляться з великою увагою і з розумінням того, що саме зараз відбувається розбудова нової української школи. Власне, ми приїхали зірити, побачити один одного, відчути кроки, відчути ці точки прориву, побачити можливу систему розвитку позашкільної освіти, зрозуміти пріоритетність позашкільної освіти. Ми приїхали просто побачити і відчути той порив, який сьогодні існує в вашій області. Вулицями рідного міста у Кропивницькому вперше показали живописні та графічні твори архітектурних споруд єлисаветградських зодчих, автором яких є молода художниця, магістрантка мистецького факультету педагогічного університету Наталія Кухаренко. Це її перша персональна виставка у рамках нового проєкту музею Осьмьоркіна «Нова генерація». Далі подробиці від Ольги Склярук. Понад 20 робіт війшли в експозицію першої персональної виставки Наталії Кухаренко. Ініціатором стала науковий керівник дівчини Олена Кириченко. У нас перша така виставка, велика персональна виставка, коли різні техніки зібрані в місті, і коли чоловік, в общем, самостійно все це робив, не на етюдах учебних сиділа, а вона сама відбирала мотиви, сама їх компонувала, і, в общем, доволі удачно це в неї вийшло. Сама Наталія розповідає, тут зібрані роботи двох останніх років в техніці графіка, акварель та олійний живопис. Частина з них – дипломні. На картинах архітектура міста, здебільшого це будівлі, споруджені за проектами Павученка та Лішневського. Так як, в принципі, диплом наш був основан на архітектурі нашого міста, ми його вместе з руководителем изучали, аналізували стилі архітекторів, які зробили наш міст такий, який він є. І вже вслідстві всього цього ми вже почали створювати виставку о нашому городі. Підтримати Наталю прийшли її рідні, друзі та знайомі. Кажуть, вона дуже працьовита і цілеспрямована. Роботи чудові, дуже на високому фаховому рівні. Я сподіваюся, що це не остання виставка, і ці роботи дійсно поповнять фонди наших музеїв. Рідні у творчий процес не втручаються, розповідає мама, яка є головним архітектором області. Та, що дуже трудолюбива дівчинка. Треба дати їй должне, що вона може абстрагуватися, займатися і рисувати. Може рисувати і достатньо пізно, і до утра працювати те ж саме, можна сказати, що вона займалась, коли готувати курсові роботи, взагалі дуже усічливе і цілеустрімлене, цілеустрімлене людина, тому працювала. На картинах Наталі не тільки архітектурні будівлі, а й деталі різних стилів. А ще вона зображає сучасні пам'ятники. Один із таких – Наталці Полтавці. Мені дуже подобається сам задум, що вона взяла не лише вулиці міста, не лише архітектуру, але й пам'ятник. Цей пам'ятник, на жаль, постраждав дуже багато, але на цей день він стоїть, він гарний, і його ще не було на картинах. Це дуже добре, гарно відображено світло, гарні тони. Виставка студентки проходить у рамках музейного проєкту «Нова генерація». Наштовхнуло нас на ідею заснування саме такого проєкту – це показати творчість
молодих митців, які лише стають на шлях, тернистий шлях мистецтва, і шукають творчі пошуки, у них відбуваються. Але саме в цей період вони потребують найбільшої підтримки. Наталю вже назвали перспективною художницею і чекають на нові роботи від дівчини. Дуже хвилююся. Хотілося, щоб всім понравилось, щоб всі видели, узнали места, которые они проходят каждый день, чтобы оно имело какое-то важное место в жизни этих людей. Студентка обіцяє продовжити у своїй творчості архітектурну тему і показати містянам ще не помічені ними деталі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «День за днем». Кращі з кращих в обласному театрі імені Кропивницького відзначили тріумфаторів минулого спортивного року. У 2016-му на всеукраїнських змаганнях наші атлети здобули 442 медалі. Спортсмени Кіровоградщини виступали на Олімпійських та Паралімпійських іграх, перемагали на чемпіонатах світу та Європи. В олімпійських видах спорту до першої п'ятірки увійшли учасники ігор у Ріо – дзюдоїстки Джаун Ябалі, легкоатлети Дмитро Яковенко, Тетяна Мельник та Анастасія Келар, яка виступала на чемпіонаті Європи з важкої атлетики. А також команда чоловіків – переможець чемпіонату України з легкої атлетики в естафеті 4 по 100 метрів. У неолімпійських видах кращими стали чемпіони світу серед юніорів – більярдист Андрій Тихий та еквандист Олег Конюх та каратист Василь Гаркуша. Кращих спортсменів Кіровоградщини і їх тренерів нагородили пам'ятними призами і дипломами. Победа на чемпионате мира и бронзовая медаль на чемпионате мира. Плодотворные тренировки, поддержка родных, тренера, близких, которые меня всегда поддерживали во всех моих начинаниях. 2016 год был успешным для тэквондо ИТФ. Наши 4 спортсмена стали бронзовыми призерами чемпионата Европы. Ивазов Юсиф и Конюх Олег стали чемпионами мира. 24 числа мы вылетаем в Ливерпуль на чемпионат Европы. Нашу область будут представлять 5 спортсменов. Я думаю, что мы привезем чемпионов Европы с этого турнира. Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Я ж з вами не прощаюсь. За декілька хвилин ми знову зустрінемось у програмі «Тема дня». Сьогодні говоритимемо з Олегом Сиченко, директором з питань захисту економіки ПАТ «Кіровоградобленерго», про крадіжки обладнання «Кіровоградобленерго». Залишайтесь з нами.